7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Троє українських військових загинули напередодні на Сході. Вони потрапили під обстріл важкої артилерії ворога поблизу Богданівки, що на Маріупольському напрямку. Ще одного захисника України поранили неподалік Водяного. На Луганському напрямку околиці Кримського обстрілювали з мінометів. На Донецькому атакували захисників Мар'їнки зі стрілецької зброї. Неспокійно було і в районі Лебединського, Водяного, Гнутового і Талаківки. Не вщухає стрілянина в районі Ясинувацької розв'язки. Окупанти б'ють по українських військових, які утримують рубежі в Авдіївській промзоні. На позиціях бійців побували наші кореспонденти. Біля цієї зупинки на шляху до Ясинуватої уже давно не зупиняється громадський транспорт. Дорога всіяна осколками. Поруч поворот до Донецької фільтрувальної станції. Туди співробітники їдуть лише вдень і під час патрулювання місією ОБСЄ. Це єдині короткі проміжки часу, коли наші піхотинці можуть хоч якось зміцнити свої позиції. Ми мішки наверх викидували, виходить, це поки машини їдуть. Поки викидаємо. Тільки машини проїхали, там буквально пару секунд. Зразу. Никаємся, потому что лупят только так, только высунь голову. Не стесняются, работают днем, вот, работают ПТРД, снайпер работает. Віктор показує запечену кров на землі. Тут від кулі ворожого снайпера загинув його товариш. Загиблому Русланові Баглику виповнилося 20 років. Він був на посту, спостерігав за противником. Виглянув, бліснув оптикою і сработав снайпер. Даже не утром, а примерно в такой поры, уже ближе к 12, прошило голову, каску сняло. Кілька днів тому ввечері на цій і сусідніх позиціях нашим солдатам довелося ховатися від уже більш прицільного вогню. Бойовики фактично прямою наводкою розстрілювали їх снарядами 23-го калібру. Вчора був виїзд техніки зі сторони ДФС, ЗУ-23 виїжджала, вели провокаційний обстріл. Гранатометы работали тоже, стрелковое вооружение со стороны ДФС. То есть это зафиксировано камерами, все это четко видно. Стреляют они не с самого предприятия, а попередньо выезжают за его территорию. От ДФС, ну, они отъезжают на километры и отрабатывают по нашим позициям. Она стреляла с одной точки, потом начала убегать и добила с другой точки. Проти цієї тактики російських найманців ховатися за соціальними об'єктами і житловими будинками мирних людей українські військові зізнаються, вони безсилі. Самі з ДФС стріляють і опять же відходять. Чому? Тому що роблять провокацію на вогонь по ДФС. Ну як ми не стріляємо по ДФС? Чому? Тому що якщо почати стрільбу по ДФС, залишаться люди без води. Даніл Снісар, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер. Двоє мирних жителів селища Залізне на Донеччині напередодні отримали поранення під час обстрілу бойовиків. Люди саме були у дворі приватного будинку, коли російські найманці відкрили вогонь із мінометів. У чоловіка поранена рука, а жінці осколком травмувало спину. Їх доправили до лікарні. Із 1 липня на Донбасі має бути встановлено режим тиші. Такий результат учорашнього засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Переговори були вкрай складними, кажуть українські перемовники. Адже російська сторона традиційно не визнає своєї участі в конфлікті і не бере на себе зобов'язані з припинення вогню. Українська ж сторона наполягала, щоб на період режиму тиші встановили зони безпеки на неконтрольованих ділянках кордону з Росією, як цього вимагають мінські домовленості. Але дійти згоди не вдалося, тож представники ОБСЄ не зможуть відстежувати рух російської військової техніки через кордон. Наступне засідання у Мінську заплановане на 11 липня, а вже сьогодні-завтра ситуацію на Сході мають обговорити на саміті Євросоюзу у Брюсселі. У Запоріжжі частково відновили електро- та водопостачання. Нагадаю, там під час грози пошкодило високовольтну лінію. Без світла і частково без води залишилися понад 100 тисяч жителів. Рятувальники налагодили резервне живлення. Роботи з повного відновлення електрики ще тривають. У Рівному напередодні обирали запобіжний захід для винуватця аварії, в якій загинули четверо людей. За версією слідства, це водій легковика. Його машина ввечері у понеділок зіткнулася з маршруткою і вантажівкою біля міста Сарни. Що вирішив суд, розкажуть наші кореспонденти. Рівненський міський суд. Саме тут обирають запобіжний захід водієві легковика. За версією слідства, він є винуватцем аварії, яка забрала життя чотирьох людей. Це перехрестя на трасі Київ-Ковель-Ягодин, де і сталося ДТП. Він біля траси призупинився,
і потім різко почав рухатися. Маршрутка б'є його, викидає маршрутку мені на зустрічну, і вдарається бус маршрутка у мене. Після зіткнення з вантажівкою маршрутка перекинулася. Три людини загинули на місці, ще одна померла в реанімації. П'ятеро постраждалих досі у районній лікарні. Сам водій легковика не постраждав. Експертиза показала, він був тверезий. Це Дмитро Бриж, житель міста Сарни. На засіданні з обрання запобіжного заходу хлопець просить у родичів вибачення. Коли сталося дорожньо-транспортне пригода, що я не зник з місця пришестя, допомагав, витягував. Я іскренно соболезнюю всім. І прошу суд дати мені пом'якшуючу міру. Підозрюваний з багатодітної сім'ї, крім нього, у батьків ще 10 дітей. Раніше судимий не був. На суд прийшли друзі і родичі. Всі відгукуються про підозрюваного позитивно. У мого сина точно не було ніяких поганих намірів. Те, що він попав в цю ситуацію, я не можу зараз оправдувати свого сина. Ось, тому що це має вирішити слідство і має вирішити суд. Слідчі і прокурор наполягають тільки на арешті. Існують ризики того, що підозрюваний Бриж буде переховуватися від органу досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілих та свідків. У результаті суд підтримав сторону обвинувачення. Дмитра Брижа відправили під варту на 2 місяці без права на внесення застави. За загибель 4 людей йому загрожує 12 років тюрми. Ксенія Барвіненко, Сніжана Сидорчук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівне. Сполучені Штати під час саміту з Росією не змінять своєї позиції щодо анексії Криму. Про це заявив радник глави Білого Дому з нацбезпеки Джон Болтон. Місце і час проведення саміту Росія-США мають повідомити сьогодні. Це розповів помічник російського керманича Юрій Ушаков за підсумками зустрічі Путіна і Болтона. За його словами, для саміту обрали дуже зручне, як для Москви, так і для Вашингтона, місце, і це буде третя країна. Теми зустрічі президентів – економічні зв'язки, ситуація в Сирії та Україні, а також втручання в американські вибори. Президент Анджей Дуда підписав поправки до закону про Інститут національної пам'яті Польщі. Згідно з ними, скасовано положення про тюремне покарання за заяви про польську співучасть у нацистських злочинах під час Другої світової. Водночас залишилися чинними статті закону, що передбачають кримінальну відповідальність за заперечення так званих злочинів українських націоналістів проти поляків. Раніше США засудили цей документ, наголосивши, що він негативно впливає на свободу слова і на наукові дослідження. У Франції мають намір відновити військову службу для 16-річних. Відповідний план уже подав уряд. Програма складатиметься з 2 етапів. Місяць обов'язкового навчання громадянської культури та оборонний вишкіл протягом року. Повернення військової служби з 16 років – передвиборна обіцянка Еммануеля Макрона. У такий спосіб планують заохотити молодь до активнішої участі в житті нації. Захистіть нас від веганів, просять владу французькі м'ясники. До уряду звернулися із відкритим листом. Закликають врятувати традиційну кухню та вгамувати противників м'яса. Адже останнім часом ті поводяться вкрай агресивно. Трощать м'ясні крамниці, малюють на вітринах графіті, обливають вікна штучною кров'ю. На цю годину все. Свіжий випуск новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.